Добрий день, українці! Саме на цьому місці 1 березня цього року пролунали потужні вибухи. Російські війська нанесли руйнівні ракетні удари по телевежі. Відразу після цього українські телеканали припинили свою роботу. Проте в той же день, протягом декількох годин, вже відновили мовлення. Вітаю всіх причетних і особисто від себе хочу подякувати всім співробітникам концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, які по всій країні під обстрілами та інколи ризикуючи власним життям відновлюють трансляції за лічені хвилини. Завдяки всім вам ми тримаємо інформаційний фронт. Продовжується відновлення звільнених від російської окупації територій. На Київщині за добу підключили до електропостачання ще 15 населених пунктів. Два місяці тому тут йшли запеклі бої, а сьогодні повним ходом триває процес відновлення зруйнованих міст та селищ. В Ірпені на 96% відновлено газопостачання. Чернігівщина теж розпочинає відновлення об'єктів критичної інфраструктури, зокрема електромережі, водоканал, лікарні і дитячі садочки. Війна ще триває, але люди не можуть жити в напівзруйнованих будинках без води та світла. На дорозі Р-67 у Ніжинському районі поблизу зруйнованої штучної споруди влаштовано тимчасовий об'їзд, який значно полегшить життя водіям. 100 мільйонів гривень з резервного фонду в квітні уряд виділив на відновлення інфраструктури громад Житомирщини, які найбільше постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Кошти спрямовані на ремонт інженерних мереж і систем для відновлення тепла, газу, води, електроенергії. Також на розбирання руйнувань, ремонт покрівель, заміну вікон і дверей, ліквідацію вибоїн на дорогах та інші першочергові потреби. Наразі в Народицькій територіальній громаді продовжуємо роботи з очищення території від вибухонебезпечних предметів. У селищі Вакуленчук провели обстеження водонапірної башти. У селі Сінгури та в Малинській територіальній громаді провели обстеження пошкоджених житлових будинків. Також продовжуємо роботи з відновлення газопроводу Залісся-Грезля Народицької територіальної громади. Харківщина знову зі світлом. Лише за один день вдалося підключити 5400 мешканців Харкова. Заживлено 506 споживачів у селах Кулинічі та Мала Данилівка. Виконані ремонтні роботи на мережах електропостачання в селах Баранівка, Козачок, Чорноглазівка, Коробки, завдяки чому майже 1700 мешканців знову з електроенергією. В селах Івашки, Олександрівка, Одноробівка, Гурів-Козачок, Перовське та Лютівка виконані роботи з підключення газу для 1030 абонентів. В Дергачах 2500 людей теж можуть скористатися газом. В Чугуєві спеціалісти провели ремонт системи водопостачання, аби подати людям холодну воду в квартири. Роботи тривають. В Харкові розпочав роботу міський транспорт. Звичайно, важко в одну мить повернутися до мирного життя, але кожен день комунальні та дорожні служби Харківщини роблять все від них залежне, аби прискорити процес відновлення. В день на ремонті доріг фронтового регіону задіяно 30 бригад Харківського облавтодору. Працюємо далі разом до перемоги.